133-й день війни. Непоправні втрати. Нові деталі щодо прав та обов'язків військовозобов'язаних чоловіків та жінок в Україні. Глухий кут для підприємців Чернівецької громади. Та чи не змерзнемо узимку? Про це все розповідаємо у темах дня. У студії для вас працює Юлія Стиранка. Вітаю. Триває 133-я доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Сіверському напрямку агресор обстрілював позиції наших військ. На Харківському ворог веде оборонні дії. Зафіксовано обстріли із вертольотів, танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Російські окупанти дистанційно мінували місцевість неподалік Шестакового та Перемоги. Українська ударна авіація продовжує атакувати ворога на кількох стратегічних напрямках. Так, минулої доби бомбардувальники та штурмовики повітряних сил Збройних сил України знищили 2 польових склади боєприпасів, 2 зводних опорних пункти російських окупантів та понад 10 одиниць ворожої техніки. Втрати у живій силі уточнюються. Буковина знову прощається із захисниками, які поклали життя у боротьбі за свободу і незалежність батьківщини. Солдата Поповича Дениса, воїна військової частини А40-53, в останній шлях провели у селі Киселів. Із солдатом Сандолюком Миколою, воїном військової частини А71-85, попрощалися на центральному кладовищі Чернівців. Слава та вічна пам'ять воїнам, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Військовий облік жінок не означає мобілізацію. Вони можуть бути призвані на службу під час дії воєнного стану виключно за власним бажанням, кажуть у Чернівецькому обласному терцентрі комплектування. Є визначена категорія жінок, професій військовозобов'язаних, які підлягають постановці на військовий облік. Як відомо, перелік цих професій наразі зменшений. І здебільшого вони такого роду, які схожі із цивільними спеціальностями. Тобто це і кухарі, і медики, і лікарі та інші, зв'язківці. Відтак, понад 50 жінок з Буковини цьогоріч доєдналися до лав ЗСУ та проходять службу здебільшого у військових частинах нашої області. Окрім того, кажуть у терцентрі, при прийнятті на військовий облік жінки буде враховуватися стан її здоров'я, придатність до проходження військової служби, сімейні обставини та низка інших чинників. Тобто не кожна жінка буде поставлена на військовий облік. А щодо вимоги до перетину кордону, то поки що українкам дозволено виїзд за межі держави. Проте після того, як система повноцінно запрацює, все може змінитися. Нагадаємо, з 1 жовтня 2022 року в Україні стартує процедура взяття жінок на військовий облік. Тим, хто пройде цю процедуру, може бути заборонено покидати країну в період дії воєнного стану. В Україні скасували вимогу щодо отримання військовозобов'язаними чоловіками дозволу на виїзд за межі місця проживання, принаймні поки що. Відповідне рішення ухвалили під час засідання Ставки Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, проте відповідний порядок відправили на доопрацювання. Про це повідомив Валерій Залужний. Оновлений документ буде розроблено на основі змін до законів України та підзаконних нормативно-правових актів, які регулюють переміщення громадян в умовах воєнного стану. Наявна законодавча база не враховує реалії сьогодення та не забезпечує ефективних мобілізаційних механізмів. Як головнокомандувач Збройних сил і громадянин України закликає українців до виконання свого конституційного обов'язку із захисту держави. Нагадаємо, питання про порядок надання дозволу громадянам України, які перебувають на військовому обліку у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, на виїзд за межі місця проживання, місця перебування з моменту оголошення мобілізації та у воєнний час набуло широкого суспільного резонансу. Додаткові кошти для міського бюджету чи спроба поховати місцевий бізнес? Минулого року депутати ухвалили рішення про введення податку на комерційну нерухомість, який викликав обурення підприємців. Наразі розглядатиметься питання про його відміну. Тож, які аргументи в обох сторін та як можна вирішити це питання, розповідаємо далі.
Ухвалюючи бюджет на 2022 рік, депутати Чернівецької міської ради запровадили податок на комерційну нерухомість. Внаслідок цього створили додаткове навантаження на підприємців, яким і так було не солодко внаслідок коронавірусної кризи. Спочатку 2022 року, коли податок на нерухомість вступив у дію, підприємці попередили владу про негативні наслідки такого рішення депутатів, адже це мало прямий вплив на вартість товару, та й не лише на неї. Також іде збільшення оподаткування податку на нерухомість, тобто це все сказується на кінцевій вартості кінцевої продукції, що в кінцевому етапі призводить до зменшення конкурентоспроможності українських підприємств на міжнародному глобальному ринку. Врешті-решт від введення податку на нерухомість страждають не лише підприємці, а й звичайні чернівчани. За ці всі податки в кінці кінців сплачують хто? Остаточні споживачі цих послуг або покупці цієї продукції. Це чернівчани. Цей податок, який називається податок з комерційної нерухомості, є податок на кожного чернівчанина, який щось орендує або купує продукцію місцевого виробництва. З початком повномасштабної війни ситуація загострилася ще більше, адже тепер мова йде не лише про податкове навантаження, але про виживання самого бізнесу. Коли держава робить усе для того, щоб малий і середній бізнес платили податки, могли пройти ці непрості часи, тому що по деяким даним близько 60% бізнесу, особливо на Східній Україні, він або призупинив свою діяльність, або зовсім закрився. То дайте тим, хто ще працює, просто вільно дихати. Дайте їм заробити ту копійчину, щоб бодай сплатити податки, не закривати бізнес і не йти на біржу праці. Своєю чергою заступник міського голови Євгеній Маховіков зазначає, що податок на нерухомість фактично був скасований ще у 2015 році, оскільки з того часу була нарахована пільгова нульова ставка для підприємців. Чернівці залишилися єдиним містом з такою пільгою. Якщо ми повертаємо знову на пільгу цю ставку, для загального розуміння, нарахування в цьому році планувалося десь в районі 57 мільйонів. Які конкретно будуть втрати, зараз сказати важко, тому що в проєкті не вказано, з якого числа він починає свою дію, але втрати це будуть, звісно, десятки мільйонів тільки по цьому проєкту рішення. Натомість Максим Бурбак вважає, що проєкт рішення про скасування податку на нерухомість, який розглядатимуть завтра на сесії міської ради, є вартим уваги. Цей проєкт треба підтримати всім складом Чернівецької міської ради. Але паралельно шукати шляхи наповнення бюджету і, може, скорочення видатків цього бюджету, які не потрібні зараз. Тож, чим закінчиться податкова епопея та як проголосують депутати, стане відомо лише після засідання сесії Чернівецької міської ради. Тетяна Дубіцька, Темедня, ТВА. У Чернівцях на вулиці Лесина на території автосервісу загорівся контейнер. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Далі вогонь перекинувся на дах сусіднього контейнера та два легковики, припарковані поруч. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. Загалом за добу на Буковині рятувальники ліквідували 5 пожеж. Майже 1500 конопель, а також велику кількість канабісу знайшли у жителя Заставни. Поліція повідомляє, що 5 липня у 47-річного буковинця правоохоронці виявили на городі наркотичні рослини та снодійний мак, який чоловік вирощував без передбачених законодавством відповідних дозволів. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. На дворі ще спека, проте про опалювальний сезон, особливо під час війни, потрібно дбати завчасно. Адже експерти говорять, що зима 2022-2023 років буде найскладнішою в історії України саме через брак енергоресурсів. Тож, як проходить підготовка до похолодань та чого очікувати українцям та чернівчанам, зокрема, розповідаємо у сюжеті. В Україні прогнозують один із найважчих опалювальних сезонів. Відтак готуватися до зими необхідно починати уже. Так в уряді створили відповідну робочу групу, яка і почне прораховувати усі можливі сценарії розвитку подій таким чином, аби українці взимку не замерзли. Уряд прораховує одразу декілька сценаріїв розвитку подій для максимальної готовності до зими.
Видобуток газу цього року оцінюємо від 16 до 19 мільярдів кубів, споживання від 21 до 24. Відповідно, частину газу будемо імпортувати. Потужності для цього є, домовленості з нашими сусідами на Заході ми також маємо. А от щодо вугілля, то його об'єм на складах планують поповнити до 2 мільйонів тонн. Цього повинно вистачити як для населення, так і для бізнесу, вважають урядовці. Наразі найбільше в Україні електроенергії, навіть можливий експорт в країни ЄС. Та економити все одно прийдеться. Відтак Кабінет міністрів планує знизити мінімальну температуру в житлових приміщеннях. Можливо, треба все-таки виходити з тих показників, які є в європейських державах. І виходити з того, що ми маємо споживати економно, дійсно розуміючи те, що ми знаходимося в війні. Мова йде про зменшення до 18-20 градусів температури. У той час, як на всеукраїнському рівні робота кипить, чого очікувати чернівчанам, поки невідомо. А що робить місто з цим? Щось закуповує, щось змінює, модернізує, теплові насоси, переводить школи на інший режим роботи. Ну, от це цікаво почути. Я переконаний, що влада, вона відповідальна, вона над цим працює. Але хотілося б, щоб вона була трохи більш публічною. Натомість у Чернівці Теплокомуненерго повідомляють, що вже проводять ремонтні роботи на аварійних ділянках, аби взимку у містян було тепло. Наразі фахівці підприємства замінюють аварійні ділянки мережі теплопостачання, а також проводять профілактику обладнання. Тобто роблять все можливе, аби надалі мінімізувати втрати тепла та зменшити ризик аварійних ситуацій. Поки що отримати коментар від Чернівці Теплокомуненерго щодо того, який буде опалювальний сезон для містян та як готується до зими підприємство, ми не змогли. Проте розповісти деталі нам пообіцяли вже до кінця цього тижня. Тетяна Пазюк, Теми дня, ТВА. Аптечки для військових із патріотичними малюнками для підняття бойового духу українських захисників. В одній з чернівецьких шкіл створили швейну майстерню, в якій працюють переселенки, що з любов'ю і вдячністю займаються пошиттям аптечок та іншого військового спорядження для Збройних сил України. Детальніше про діяльність волонтерів у наступному матеріалі. Наталія Юсупова приїхала до Чернівців з Києва після початку повномасштабного наступу російських військ та одразу долучилася до волонтерської діяльності в одній з міських шкіл, плела сітки та кікімори. Це за моїм духом, як я можу сидіти вдома, коли в нашій країні такий розпач. То це навіть без ніякої думки було десь іти і щось робити. Як тут? Це недалеко, це те, що мені подобається, це ще плюс. І це обов'язково, це моє покликання, коли в нас така біда трапилась. Однак згодом волонтери переформатували свою діяльність. Виникло питання саме ненаявності аптечок. Нам принесли зразок, і ми на таких початкових засадах пробували з того, що в нас є. Але потім виникло питання професійності аптечок, як вони виглядають. Відтак, за спільною допомогою підприємців створили в одному з кабінетів третьої школи невеличку майстерню з пошиття аптечок для українських військових. Зразки були у нас аптечки, натовські, все. Трохи, ну, от ми починали, вони не такі були там плотні, тобто якісь ми вже доповнювали. І у нас дуже проходить багато операцій до її збору тільки. І спинку уплотняли, і перед, і ця система молі, яка є, і теж там треба трохи, ну, правильно робити. Зібрати потім вже її докупи всю, щоб вона була, і, звичайно, ну, кажу, щоб вона мала ті стандарти. Окрім того, шили волонтери й інше військове спорядження. Крім аптечок, ми шили нашоломники на шоломи. Зв'язківці звернулися до нас, що їм потрібно пошити такі сумки, чохли для батарей, для підзарядки телефонів. Такі, щоб вони були цупкі, міцні, тому що батарея має вагу і переносити їм треба. Підсумки вони називаються, але для скидування магазинів. Доставали зразок, дивилися, як він зроблений. Своїми силами створювали лекала і працювали. У травні до дружнього колективу швейної майстерні долучилася Олена Агібалова, яка вже вдруге з 2014 року стала переселенкою. Кожен, я вважаю, має щось зробити для перемоги, тому коли я дізналася, що на базі третьої школи шиють аптечки для ЗСУ, я вирішила допомогти, спробувати допомогти.
Ну, я вважаю, що в мене вийшло. Хоча я за фахом не швея. Я працювала фармацевтом в аптеці. Родзинкою цієї швейної майстерні стали роботи 11-класниці Євгенії Король, адже вона створює патріотичні малюнки, які потім вкладають в аптечки і передають нашим захисникам. Дівчина зізнається, почала малювати ще у 2014 році для свого дядька, який служив на сході України. І ці малюнки для того, щоб люди, які там воюють, щоб вони знали, що тут є для них підтримка. Щоб вони не здавалися і завжди обороняли нас, наш мир, спокій, щоб ми не знали, що таке війна. Відтак повністю сформовані аптечки разом із малюнками Жені та палкою Вірою в перемогу передають українським військовим на передову. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Темедня, ТВА. Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе. Дякую, що були з нами.